Ми продовжуємо розповідь про відзначення 80-річчя ботанічного саду Житомирського національного агроекологічного університету. Ботанічний сад засновано у 1933 році як навчальну та науково-дослідну базу аграрного вузу. У ті далекі роки створення колекції ботанічного саду започаткували доцент кафедри ботаніки та фізіології рослин Молотковський та Ботвиновський. Активну участь у цій важливій роботі брав аспірант Олексій Барановський. До складу новоствореного ботанічного саду входили відділи систематики рослин, продовольчих та кормових культур, лікарських та ефірно-олійних і насіннева лабораторія. Відразу ж після створення ботанічного саду у ньому почали проводити важливі агрономічні, а згодом ботанічні дослідження, результати яких є актуальними і сьогодні. У 1935 році у ботанічному саду організовано наукові дослідження з особливостей розвитку хмелю, тютюну, проса та інших сільськогосподарських культур. У цьому ж році була створена алея амурського та японського бархатів. У період Великої Вітчизняної війни ботанічний сад не функціонував. Загинула колекція багаторічних декоративних трав'янистих рослин, насінневі фонди та гербарії. Значну частину дерев та кущів дендрарію теж було знищено. Після звільнення Житомира від окупантів збереглося лише 126 видів дерев і кущів. Подальша наукова діяльність ботанічного саду розвивалася у напрямку інтродукції винограду, персиків та абрикосів, вивчення і впровадження у виробництво саджанців на карликових підщепах. В саду було закладено єдиний в українському Поліссі маточних карликових підщеп усіх типів. Садом здійснюється відбір асортименту дерев і кущів для озеленення Житомира та садиб колективних сільгосппідприємств. Найвагоміший внесок у відродження ботанічного саду та проведення наукових досліджень у повоєнний період вніс його куратор Барановський. Дуже велика подяка нашим спонсорам, зокрема АПП «Брусвянка» Брусилівського району, які тільки сьогодні напередодні святкування 80-річчя виділили і подарували ботанічному саду університету в цілому різноманітні насаджень дерев, кущів, які поповнять колекції понад 40 тисяч гривень. На суму понад 40 тисяч гривень. Ну і що ж ми щиро дякуємо. І традиційне запитання, подальші перспективи росту ботанічного саду. Насамперед, що стосується перспектив розвитку ботанічного саду, у нас є великі задуми. Наша сьогодні головна задача – це зберегти те, що надбано до нас. І саме основне – сприяти розвиненню ботанічного саду в рамках розширення колекцій і територіально. Насадження тополі, центральну березову алею та лісові смуги із дуба заклав у 1947-49 роках викладач лісівництва Ігнату. Ці насадження сьогодні прикрашають сад та східний район Житомира. При створенні ділянки плодового саду значних зусиль доклав у 1955 році доцент Борушко. 7 серпня 1963 року ботанічному саду надано статус заповідного об'єкту республіканського значення. Згодом директором ботанічного саду став Олександр Штейн. Він доклав значних зусиль для будівництва тепличного господарства, збереження колекції деревних рослин, зібрав оригінальну колекцію кактусових. Із 1982 року директором ботсаду призначено Володимира Харчишина. При ньому було здійснено реконструкцію ботанічного саду, споруджено триповерховий будинок наукової лабораторії, встановлено металеву огорожу на гранітному фундаменті та влаштовано декоративну арку центрального входу. Для відтворення експозицій водної та болотної рослинності на території саду було облаштовано ставки. На основній території саду у дендрарії розроблено композиційні плани посадки нових видів, закладено нові газони. До ботанічного саду це багато і мало одночасно, тому що для того, щоб таки створити ботанічний сад, треба дуже багато десятків років, щоб зібрати рідкісні рослини, доглядати за ними, акліматизувати їх в наших умовах. Це надзвичайно велика багаторічна праця. Але за 80 років в ботанічному колективу ботанічного саду, який постійно змінюється, вдалося багато зробити на цьому шляху. І сад розвивається, це основне завдання, яке його, і він
він виконує сьогодні свою функцію. І що ви могли побажати колективу? Колективу хочеться побажати тільки подальшої наснаги. Зараз у нас зібрались в колективі такі люди, які живуть своєю справою і роблять це з душею. Тому є результати, сад розквітає. Тому тільки щастя, здоров'я і ще подальшого натхнення. Результати досліджень науковців ботанічного саду викладені у публікаціях, довідниках, монографіях та навчальних посібниках. Сьогодні ботанічний сад є важливою науково-дослідною установою, структурним підрозділом Житомирського національного агроекологічного університету. Його колектив, який із 2009 року очолює Надія Красевич, здійснює велику наукову, навчальну, природоохоронну і просвітницьку роботу. Недаремно Житомирський ботанічний сад називають не лише перлиною Полісся, але й усієї України. Нам дуже приємно, що запросили на велику подію святкування ювілею ботанічного саду. Ми побачили, що це дійсно є перлина Поліського краю, сюди багато вкладено людської душі, праці. Я думаю, що тут не одна зароджувалася кохання в цьому саду, не народжувалася не одна сім'я. Ми вам зичимо великих успіхів, щоб сад процвітав і славив нашу неньку Україну. Хай Бог береже всіх вас, працівників, і примножує ваші успіхи. Всього вам найкращого. І ми сьогодні хочемо подарувати вам дійсно перлину Рівненщини, щоб вас прикрашав цей прекрасний сад і прекрасну вашу ауру. Одне з головних завдань, яке сьогодні постало перед ботанічним садом, це охорона оточуючого природного середовища. Складовою частиною цієї проблеми є збереження рослинного світу та її унікального генофонду. Розробка наукових основ охорони і раціонального використання рослинних ресурсів Полісся України набуває актуального значення, так як для цієї зони важливо зберегти корисні дикорослі рослини, розробити принципи їх обліку і рекомендації з їхньої охорони, раціонального використання і відтворення, а також створення колекцій рідкісних і зникаючих видів. Добра і любові на многі.
на свій 80-річний ювілей ботанічний сад отримав у подарунок від облдержадміністрації для поповнення колекцій такі дерева, як плакучу черешню, сакуру і гінго, та 15 кущів елітної малини, смородини, чорниці, щитової і голубики, які відразу були висаджені почесними гостями та науковцями на Алеї Дружби. До речі, у світі існує близько 1600 ботанічних садів, які виконують ряд важливих функцій, серед яких основними є різнопланові наукові дослідження рослин, їх інтродукція, поширення, збереження та розмноження як у природних, так і в штучних умовах. Головними завданнями ботанічних садів і дендропарків України сьогодні стає збереження рослин у природних умовах і в першу чергу тих, які знаходяться під загрозою зникнення. Как для ботанического сада это еще юный возраст, потому что растения живут очень долго, дубы, мы знаем, живут по несколько тысяч лет, а 80 лет для растений, для деревьев это немного. И прогулявшись сегодня по ботаническому саду, я здесь впервые на Полесье, Кривой Рог это степная зона, здесь совсем другой климат, здесь совсем другая аура. Я прогулялся по участкам, по аллеям и очень был удивлен, что вот такой действительно жемчужина Полесья создана руками работников сада, студентами и общественностью. Я от коллектива ботанического сада Криворожского, он у нас молодой, только 25 лет. Мы поздравляем с юбилеем, желаем здоровья крепкого и желаем новых пополнений коллекций. И большое спасибо людям, работникам, которые делают это святое дело. В рамках святкування ювілею ботанічного саду студентами всіх факультетів університету була проведена виставка-конкурс «Щедрі дари Полісся», а також театралізовано дійство ярмарку. Ну ніяк не второпаю. Кажу, нас двоє. Уляна третя, я четвертий. Так ні. Насміялися, набили, ще й прогнали. А я їм кажу, дарма, дарма, бо дарма. Та й вредні пішли оці дівчата. Так на що ж вони мені? Так батько каже, женися, женися. А мені ж тільки одного треба. Поїсти, поспати. О, згадав, це ж у нас сьогодні ярмарок. Ото піду зараз порядам, там я добре поїм, а що не їм, то буде кушаю. Куме! Ого! Добрий день вам! Добрий день, куме! А ходімо по ярмарку прогуляємось, побачимо, чим люди торгують. А ходімо! Бублики, найдайте бублики, смачні, вишні, ще світ таких не бачив. Тютюн, тютюн, заморський купуйте, не пошкодуєте. Роб штучка, три кучка, налітайте. Курочка, курочку купляйте, скоріш налітайте. А курочка не проста. Підходимо, купляємо. Кабаки, кабаки, кращі в світі кабаки. Ліки від печінки, від серця, від желудка. Кабаки, кращі в світі кабаки. Свистульки, свистульки, купуйте свистульки. Свистульки для дівчаток, свистульки для хлоп'яток. Подарунок людям від лісових звіряток. Купуємо свистульки. Медяники, медяники, найсмачніші медяники. Хто медяників не купить, той не буде вище купа. А хто медяників з'їсть, підросте метрів на шість. Підходим, купуємо найсмачніші медяники. Купуйте, люди, пиріжечки із м'ясом, з сиром, з зерном гречки. Духмяні, свіжі, як роса, землі радуючи і краса. Червонобакий, смачний, чистий.
річко ціна, не три, не дві, а лише одна. Лотків із яблуками не минайте, які до смаку, такі вибирайте. Сортів тут багато, усі вони різні. Ось яблука ранні, ось яблука пізні. Купуйте, купуйте усі бараболю і смажте, і варіть її з сіллю і без солі. Сто страв господиня з картоплі зготує. Картопля як хліб, вона всіх нагодує. Купуйте капусту, вона вітамінна і солена в борщі, в салатах відмінна. І в борщі, і в супі, в смачних голубцях і смажену маслом. І тертом линця. Ця морква під сонечком щедрим зростала. Земелька водою її напувала. Тому той морковка така соковита. Морквяного соку вам треба попити. Я до Ярочки красива й міла, повне відро молока надоїла. Молоко те цілюще й хороше, прибавить сили і здоров'я. Тому не зволікайте, молоко собі та діткам купляйте. Беріть калину, червоні корали, ці кетяги сонце і небо вібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм, недугу ураз, як рукою знімає. Краса то яка, підійдіть, подивіться, яка то робота і які то узори. В цих вишивках пісня й планини озорі. Продаємо і купуємо все. Від шила до воза, від курки до корови. А знаєте, що ж ми ще продаємо? Чоловіки! Чого тут тільки немає? Сало, м'ясо, ковбаси, оселедці, бочка квасу, жир, сметана, холодець, грин, капуста, сирівець, сир, цибуля і чесник, скрипка, сопілка, пиво, мед, вода, наливка, супні, персні та намир. Пиріжок, варене тісто, пшениця, овес, ячмінь, баранець, коза і кінь, каструлі, горшки, тарілки, склянки, банки і наливка, груші, сливи, гнід, рібочки, яйця, бульби, огірочки, дьоготь, дюз, смола, мухомори і наливка. А давайте гуме! Давайте! А давайте гуму за корову, щоб доїла! За свиней, щоб добре їли! Гуме, я вас поважаю! Я ж у вас душі не чаю! Гей, гуме, поїхали! Поїхали! Всю правду скажу. Золото, настоящее золото. Купи, дорогая, кольца, бусы, браслеты. Дай ручку, дорогой, погадаю. Ой, вижу, вижу, ждет тебя дорога дальняя. Судьба печальная, тюрьма, казенный дом. А позолотишь ручку, будет все наоборот. Позолоти, служивый, я тобі долю скажу і ось всю правду розкажу. Невже розкажеш? Та на руці твоїй написано, що генералом станеш, а генеральська дочка тобі дружиною стане. Закрий очі, я пошепчу, щоб грошики до тебе прилипли.
От вже ця циганочка закрутила мені голову, що й без копійки залишився. Серед лісу, серед гаю, у недільний обід заснув я у чоботях, проснувся без чобіт. Разів кілька босі ноги і з подивом поверну. Не моїться ноги, присягаю на чоботі, бо мої були в чоботях, а ці босі без чобіт. Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався. Жінка, мабуть, буде бить, за чуприну волочить. Ех! Добре ж ми з кумом поярмаркували. Ми були по одній, по другій, по десятій, а потім... А хто тут? Жінка? Немає. Це добре, що немає, а то перепало б мені. А так от брешусь якось. Цвіте терем, цвіте терем. Це її голосок. Щось сумної завела, то, мабуть, сердита. Треба ховатися, а то буде легко. Гей, Одарко, годі буде. Перестань же покричать. Ні, нехай же чують люди. Ні, не буду я мовчать. Макулоном руки й ноги поламаю. Будеш знати, що з тобою? Годі, годі, вовнись! Краще буду я з тобою, і без тебе, і без тебе! Жить не хочу більш з тобою, краще буду я з тобою! Наші славні прадіди, на доброму ярмарку ви побували. Одні продавали, другі купували, співали, сміялись та танцювали. Та про наших славних прадідів з пошаною згадали. Ярмарок! Ярмарок! Запрошуємо всіх на ярмарок! Кожний факультет підготував багато різних, а деколи і унікальних страв, випічки, копченостей, щоб здобути перемогу у конкурсі і здивувати всіх своїм кулінарним мистецтвом. Чого тут тільки не було, починаючи із холодного голубців, запіканок, запечених поросят, заливних, салатів і до сивухи. Всі страви були підготовлені відповідно до номінацій, серед яких головна страва факультету, квіткова композиція, овочево-фруктова композиція, Європа в Україні, бабусин рецепт, схід по-поліськи та кашерність по-українськи. Суддійство оцінювало кожну страву не лише за її смаковими властивостями, але й за краще оформлення та презентацію страви. У наших областях України рідко де знайдеш такий райський уголок, як у нас, в Житомирі, навіть на Україні, навіть в СНГ. Я пишаюся нашою природою, я пишаюся тими людьми, які є тут, в нашій Житомирській області, які відстоюють наші райські уголки от позіхань на їх вирубку, на їхнє всяке спаскудження. І слава Богу, що в нас є на Україні ще патріоти України, люди, які
які не нехтують нічим, ні своїми кар'єрами, нічим добиваються того, щоб були такі райські уголки в нас, на Україні, і щоб ми завжди приходили віддихнути, подивитись, поспілкуватися з людьми, всіма, які є у нас у Житомирі. Тож з ювілеєм тебе, ботанічний сад, рости тобі і процвітати до нескінченних літ для нашого блага та прийдешніх поколінь нашої держави.